Винесемо спільний множник за дужки 7АХ плюс БХ. Тут є числовий множник та букваний множник. Числовий множник 7 спільний, а спільний множник – букваний Х. За дужки винесли 7Х. дужках залишається 7 АХ. Поділити на 7 Х це буде А. Плюс. 7 БХ. Поділити на 7 Х буде Б. Отже, завдання виконано.